в сім'ї великій, в сім'ї вольні нові. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Це промінь. Налаштуйся на краще. У нас закладено можливості та здібності, про які ми часом не здогадуємося. Відкриваємо в собі таланти з програмою «Азбука гармонії». Самовдосконалення. Привіт усім, хто разом з Радіо Промінь. На студійному годиннику 15 година і 15 хвилин, а це означає, що починається Азбука Гармонії. Кожного дня, окрім вихідних, ми будуємо стосунки між нами та навколишнім світом. Наприкінці робочого тижня, саме сьогодні, говоримо про те, що допомагає нам ставати кращими. Ідеальних людей не існує. Проте наближатися до ідеалу не тільки можна, а й необхідно. Що ми і будемо робити просто зараз. З вами ведуча програми Ольга Бродська та режисер прямого ефіру Артем Безручко. Приєднуйтесь. Сьогодні ми будемо говорити про відмову від м'яса та м'ясних виробів. Ну, а простіше кажучи, про вегетаріанство, про веганство та про сироїдіння. Я думаю, що ми будемо розбиратися у термінології і будемо з'ясовувати, добре це чи погано, абсолютно ніколи більше в житті не їсти м'яса. Ну, а почнемо наш випуск з екологічних новин. Еконовини. Учора в Києві відбулася зустріч представників Національного екологічного центру України з журналістами. Говорили, зокрема, про те, якою має бути енергоефективність по-українськи в умовах залежності від поставок паливно-енергетичних ресурсів із Росії. Чи є якась альтернатива російському газу та ядерному паливу для атомних електростанцій? На думку екологів, економія та боротьба з неефективним використанням паливно-енергетичних ресурсів – найдієвіші ліки від енергетичної залежності. Підвищення стандартів будівництва, внесення змін до законодавства у сфері енергозбереження, теплова санація житлового фонду і бюджетних установ та модернізація виробництва приватного сектору – це кроки, з яких уряд має розпочати анонсовані реформи в енергетичній сфері. Екологи переконані, що це матиме кращий ефект, ніж оголошене урядом збільшення у найближчі 2 роки видобутку газу на 30%. Київська влада планує поновити проведення громадських слухань щодо реалізованих проєктів будівництва. Їхній формат буде подібним до львівського. Про це заявив заступник директора департаменту містобудування та архітектури Київської міської держадміністрації, начальник служби міськкадастру Андрій Вавриш. За його словами, цей процес повинен проводитися на найвищому представницькому рівні, починаючи з місця проведення зручного і публічно доступного. Це можуть бути, наприклад, районні адміністрації. На його думку, хорошим прикладом проведення таких громадських слухань є Львів, де слухання проводять на постійній основі згідно із затвердженим регламентом. Такі громадські слухання відбуваються у кожній розвиненій країні. Світ не готовий до життя в умовах зростання ризиків, пов'язаних зі змінами клімату, які даються в знаки на всіх континентах. Мінімальні втрати на адаптацію лише в країнах, що розвиваються, складають близько 100 мільярдів доларів США на рік. Зміни клімату посилюються та загрожують затопленнями, посухами і підвищенням температур, що призведе до збільшення кількості людей, що живуть в бідності, і спричинить проблеми з продовольчою безпекою та поширенням захворювань. За даними Українського гідрометеорологічного центру, основними негативними наслідками зміни клімату для України є збільшення кількості стихійних метеорологічних явищ, посилення буревіїв і виникнення теплових хвиль. Польський нафтогазовий концерн ПГНІГ підписав угоду про співпрацю у сфері видобутку сланцевого газу в Польщі з американською енергетичною компанією «Шеврон». Компанії планують оцінити запаси сланцевого газу на 4 концесіях у південно-східній Польщі. Серед запланованих дій – буріння розвідувальної свердловини. Співпраця з компанією «Шеврон» дозволить нам скористатися її величезним досвідом у пошуку сланцевого газу. Ми сподіваємося, що партнерство буде вигідним для обох сторін, дозволить оптимізувати вартість робіт і підвищити їхню ефективність, так кажуть в управлінні польського нафтогазового концерну. Азбука гармонії.
Такими були свіжі екологічні новини. Повертаємося до нашої теми. Бути вегетаріанцем зараз не тільки корисно для здоров'я, а й модно. По всьому світу люди з різних причин припиняють їсти м'ясо. Про те, які зміни несе перехід на інший раціон харчування, і що спонукає до цього людей, та чи важко не їсти м'ясного, розкаже веган Артем Власенко. Артеме, добрий день. Добрий день. Ми сьогодні будемо говорити про тему, яка, я думаю, що стосується нас усіх, тому що ми прагнемо до зміни у нашому харчуванні, оскільки і ціни зростають, і здоров'я погіршується, і з роками, і треба щось із цим робити. Дуже хотілося почути твою історію, власне, як ти до цього прийшов, чому ти вирішив відмовитися взагалі від м'яса і від риби, наскільки я розумію, і від ще багатьох речей. Так. Все почалося з того, що ми в ВКонтакті наткнулися на різні картинки, які заціпили нас, нашу свідомість. Ми почали по-іншому дивитися на м'ясо, зрозуміли, що це тварини. Потім все більше цікавилися цим, подивилися з дружиною стрічку «Земляні». І з того часу ще більше задумалися і відмовилися від м'яса, від риби і також від всіх тваринних продуктів. Тобто туди входить і все молочне, і мед, і... Так, і мед також. Я знаю, що деякі вегани їдять мед, але в мене є своя точка зору з цього приводу. Що мед має бути там, кому він належить? Так, я вважаю, що пчоли його роблять для себе, але не для нас. Тому я вважаю, що ми просто крадемо цей мед у них, і мені здається, це неправильно. У мене, до речі, в телефоні є книжка одна, я закачав «1000 фактів» чи щось таке. І один із фактів, там сказано так, учені по неізвісним ученим, причинам пчоли зараз вимирають і так далі. І якщо пчоли вимруть, то і людство вимре через 4 роки. І мене здивувала ця фраза по непонятним ученим причинам. До мене дійшло, що ми крадемо в них, що вони можуть із-за цього якось страждати, а учені не можуть дійти до того, що це неправильно. Це моя, звісно, точка зору. Можливо, так можна сказати і про все інше. На деревах зростають плоди. Угу. Дерева ніколи не думали про те, що їх будуть збирати і їсти. Але вони думали про те, що плоди будуть давати нове життя новим деревам. Угу. Цікава точка зору, але мені здається, що плоди на то є і плоди. Плодовиті дерева дають плоди, щоб їх їли. Тому... А це ж мед, який збирається, він якраз для цих бджіл, які збираються. У мене, до речі, у діда є пасіка. І він розказував, що якщо неправильно, він же ж мед забирає майже весь, а дає їм якусь іншу їжу. І там треба все зробити чітко, і він щось там зробив, якусь помилку, і ті бджоли повмирали. Тому я вважаю, що має бути так, як воно є. Якщо ми маємо, як людські істоти, маємо рот, ми маємо щось їсти. Тому я вважаю, що це має бути якась рослинна їжа. А пчоли мають їсти те, що вони собі назбирали. Вони для себе збирають, ми не мусимо це красти. Я пропоную послухати дещо про нашого гостя. Досьє. Артем Власенко народився та живе в Києві. Навчався в Міжнародному університеті фінансів на факультеті менеджменту. Працює менеджером у школі англійської мови. Любить кататися на велосипеді, відпочивати на природі, виготовляти різні вироби. Уже півроку Артем – веган, а нещодавно прийшов на сироїдіння. Мріє побудувати будинок у селі, вирощувати їжу, робити власноруч одяг та інструменти і бути незалежним від грошей. Артеме, ти вже почав свою історію розповідати. В принципі, можна зрозуміти про те, що різні картинки, інформація, вона дуже впливає на нашу свідомість. І так. Те, що ми хочемо сприйняти,
уже перед тим, як дивитися. Ми це сприймаємо, це на нас впливає, і ми робимо якісь кроки. Хтось подивився фільм про те, як роблять хутряні вироби, і припинив взагалі купувати це, і почав агітувати інших це теж робити. У тебе є таке, що от після того, як ти став веганом, ти почав це пропагувати іншим людям, передавати своє знання? Ти знаєш, спочатку було таке у мене прагнення, і я багато робив постів ВКонтакті, тому що саме такі пости на мене вплинули. Але зараз, ну, якось так, мені здається, що ну, мене тягне більше до природи і до всього натурального, і я стараюся відмовлятися від різних сучасних штук, наприклад, від гарячої води, від газу. Ми зараз залежні від Росії нібито, але я вже незалежний від будь-якого газу, тому що я перейшов на сироїдіння. І зараз я вже дуже рідко заходжу в контакт, я навіть написав в контакті пост, що і тепер я тут рідко, кому ще треба телефонуйте. Тому що контакт дуже затягує і багато часу там втрачаєш, можна зробити багато корисних речей, поспілкувавшися з друзями. От. Але дружина далі робить пости, і я знаю, що багатьом це допомагає. Багато людей завдяки їй задумувалися, і деякі перейшли на вегетаріанство та веганство. Ти є учасником, членом, як правильно сказати, Морква Клаб. Так? Так, так. Ми вже колись про це говорили, була у нас людина, яка теж є активним учасником цієї спільноти. Питання таке, якби ти був взагалі один, от захотів перейти на веганство власними силами і без жодної підтримки. Всі друзі, і дружина, і батьки, всі абсолютно були проти, а ти б це хотів зробити. Зміг би ти чи ні, на твою думку? Я вважаю, що зміг би, тому що до чого в мене серце лежить, тим я і буду займатися. Я нещодавно до цього дійшов, може також десь півроки назад. Я почав шукати роботу, яка б мені приносила задоволення, на яку б я йшов з задоволенням щоранку. Тобто займаюся тим, що мені подобається. І зараз я відчуваю, що вбивство тварин це не є щось хороше, і я не хочу бути причиною чиїхось страждань. Тому я вважаю, що якби я дійшов до цього, я би це зробив обов'язково, з підтримкою чи без підтримки. Я пропоную зараз послухати дещо цікаве про вегетаріанство. З усіх усюд. Термін «вегетаріанець» запропонували засновники одноіменного британського товариства у 1840-ві роки. Він походить від слова «вегетус», що означає «цілісний, здоровий, бадьорий», а стосовно людини – ментально і фізично сильну особистість. Близько 17% людей всього світу відмовляються від їжі тваринного походження. Вегетаріанство – спосіб життя, особлива система харчування, яка повністю або частково виключає з раціону продукти тваринного походження. Вегетаріанці не їдять м'яса та птиці. Частина з них також ігнорує рибу і морепродукти, молочні продукти та яйця. Таких називають веганами. А от щодо вживання меду, вегетаріанці ніяк не визначаться. Зате багато людей, окрім названих інгредієнтів, також відмовляються від продукції, яка виготовлена на основі тваринних жирів, таких як гліцерин і желатин. Не носять одягу, зробленого зі шкур і хутра, а також не купують продуктів, які тестували на тваринах. Вегетаріанство набуває популярності в сучасному світі. Різні причини змушують людей відмовитися від вживання м'яса. Серед них – почуття провини перед тваринами і співчуття до них, можливість зекономити, оздоровитися і підкорити тіло духу. Багато знаменитостей пропагують вегетаріанство та власним прикладом демонструють його переваги. До цього неофіційного клубу входять Памела Андерсон, Алісія Сільверстоун, Пол Маккартні, Томмі Лі, Мадонна та багато інших. Разом із організацією ПЕТА вони проводять масштабні акції та популяризують вегетаріанство. Пізнати світ – це пізнати себе. Азбука гармонії. Повертаємося до нашої розмови. Сьогодні у нас в студії Артем Власенко, і він веган. Я пропоную розібратися в термінології. От саме, власне, вегетаріанство –
Це відмова від м'яса та м'ясних продуктів і так, все, так, а так, веганство – це плюс. Що ще? Відмова від будь-яких тваринних продуктів, тваринного походження. І також це відмова від шкіри, відмова від хутра. От. І ну, все, що стосується експлуатації тварин, вегани проти цього. Угу. Хтось активно виступає проти цього, хтось просто для себе відмовився від цих продуктів. Тому що основна ідея в тому, що всі істоти на землі рівні, і людина чомусь вважає, що вона сама головна істота, що вона майже Бог, і вона має право робити з іншими живими істотами, іншими видами все, що вона бажає. Що це не курка природи, це курка його власна, і він має право робити з нею все, що забажає. До речі, дуже цікаво дізнатися про те, що відбулося в твоєму організмі після того, як ти почав бути веганом. Ти перед тим їв м'ясо, так? Чи ти спочатку відмовлявся від м'яса, потім від риби? Як це процес? Дійсно, спочатку я відмовився від м'яса. Чомусь моя свідомість ще не сприймала рибу як живу істоту. Можливо, сприймала, але якось по-іншому. Чомусь від риби я ще не міг відмовитися. Просто не сприймав її як суперживу істоту, не знаю. Але згодом якби я усвідомив, що дійсно це жива істота, і прийняв рішення також відмовитися і від риби. В той же час і так само, як і від молока та яєць. Ну, це відбувалося просто у твоїй свідомості. А цікаво дізнатися, що відбувалося в організмі в цілому. Угу. В цілому, ну, мене потягнуло на все натуральне, на все природнє. Якось я став менш агресивний, більш посміхнений. Хоча я завжди був позитивним, але зараз особливо. Фізично, ну, в принципі, деякі кажуть, що схуд. Я особливих змін не бачу. Дивуюся, тому що я, в принципі, завжди не був товстим, скажімо так. Але деякі кажуть, що схуд. Можливо, так. Ну, але якщо це ніяк не впливає на мій фізичний стан, на моє самопочуття, якщо це моя натуральна вага, така, як вона має бути, і будь ласка, без проблем. Ну, добре, схуд. Що відбувалося в ЖКТ, як відбувався процес травлення? Тобі не хотілося тупо з'їсти шматок м'яса якось вночі? Ні, такого не було. Причому раніше, коли я приходив біля шаурми, мені її хотілося. А зараз не хочеться. Мені навіть запах не подобається. Ну це зараз, уже півроку минуло. І ми знаємо про те, що звичка, вона вкорінюється за 21 день. І якщо витримати цей 21 день, то вже набагато легше. Вибач, ти маєш на увазі в той час, так, як я тільки кинув. Мабуть, не було в мене такої сильної тяги. Хоча колись я відкрив холодильник, і там на шматочку хліба лежав шматочок сала. Дуже апетитно було, дуже хотілося мені. І я в той момент зрозумів, що я, як і всі інші люди, не усвідомлюю, коли бачу цей шматочок сала, я не усвідомлюю, що це свиня. Я бачу їжу. От і вся загвоздка. Тому, але, ну, звісно, я зрозумів, що дійсно це була жива істота, яка хотіла жити. Ну, до речі, про те, що їжа виглядає як їжа, незважаючи якого вона походження. Не так давно курка почала, ну, сира продаватися шматками, але в такій упаковці, де було саме зображення її. Ну, такий наче образ курячий. Угу. І береш до рук, просто дивишся, і ти бачиш курку вже. Ну, власне. І, чесно кажучи, я коли це побачила, я не зрозуміла оцей піар-хід, тому що це навпаки відвертає. Я думаю, це зробили для того, щоб люди... Пам'ятаєте, ну як, ви не пам'ятаєте, де я не пам'ятаю, але по фільмам ми бачили, там різним 100-200 років назад, і зараз, в принципі, в дорогих ресторанах можуть подавати якусь гуску, наприклад,
качку в фользі, але якби з головою, все, що видно, що це дійсно качка. Угу. Не просто кусок м'яса, а от саме так її роблять. І, ну, дехто вже ж це круто. Можливо, і для цього і зараз таке роблять. Може бути. Зараз нам час трошечки відволіктися, послухати пісню не про м'ясо, а про гарбуз. Гурт «Тричі». Залезені вусища, гарбуз гарбузяка, чоб стерчить, як гіляка. По городу походжає з яриною, розмовляє. Розмовляє, поважно говорить, що не так до ладу доводить. Симпатичний дядько, нічого не скажеш, а нас тим гарбузом дівчата лякають. Та ми не залякливих, та не сполохливих. Ми вперті, завжаті, дещо знаємо і переконаємо. Дівчат гарненьких, немов з реклами, і тих, що не стали телезірками. Одним словом, ми хлопці веселі, невиразливі. Попалитись, повеселитись, трохи виміємо. Про здоров'я піклуємось, дуже шкідливих речовин не вживаємо майже з дитинства. Їли багато каші, а гарбузова улюблена наша. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузовая сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Лай-ла-лай, лай-ла-лай. Гарбузові свояки, хоче живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Оні звалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Оні звався старий дім, я піддержав увесь рім. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Гармонії.
Повертаємося до нашої студії. Сьогодні говоримо про вегетаріанство, про веганство, про сироїдіння і взагалі про все, що стосується відмови від вживання м'яса, ну і подальшої відмови від вживання продуктів тваринного походження. Ми сьогодні про це міркуємо, і Артем Власенко розповідає нам свою власну історію життя. Це дуже цікаво, коли бачиш людину, і вона вже певний шлях пройшла, і вона вже не буде брехати, якісь інші думки чужі казати, а на своєму прикладі показувати, як може бути. До речі, Артем виглядає дуже добре. Щоб ніхто не думав. Може, він трошки захудий, але я не думаю, що в цьому є проблема. Якщо у вас є своє запитання, ви можете їх ставити до нашого гостя. 239-6019, код Києва 44, це номер нашої студії. Тому приєднуйтеся, телефонуйте, ми чекаємо на ваші дзвінки. Зараз хотілося б поговорити про страви. От класичні якісь веганські страви, я думаю, що вони існують, а м'ясоїди світу взагалі про них навіть і не думають, і не здогадуються. Чим можна замінити м'ясо, от що можна вигадати нового? Якщо ви маєте на увазі саме заміну м'яса, то деякі вегани використовують сою. Мені вона не дуже подобається, багато з нею мороки, тому я декілька раз спробував, дружина зробила. Смачно, але ну, як для мене, то занадто багато мороки з нею. Замочувати, там, жарити. Як я казав, вже мене останнім часом тяне на все природнє, тому не хочу возитися з цією соєю. А взагалі-то дуже багато є смачних речей, і все, що росте, все ми їмо. Тому без м'яса взагалі без проблем. У нас є слухачі вже на зв'язку. Добрий день. Добрий день. Вітаю вас. Вітаю вас теж. Алло. Ми вас чуємо, слухаємо. Скажіть, будь ласка, як він може попрацювати, наприклад, у шахті, чи у полі із косою, чи гні розкидувати, чи трудоємкі роботи фізичні? Зрозуміло ваше запитання. Угу. Дякуємо. Ще у нас є слухач, зараз послухаємо, будемо відповідати. Добрий день. Добрий день. Мирослав, Київ. Вітаємо. Я хочу сказати, що нормально працюється. Ви вегетаріанець? І на городі, і в полі, в шахті я не був. Ну скажіть, ви вегетаріанець, так? Практично, да. Угу. Так, я хочу сказати, нагадати тим людям, для яких авторитет є Біблія ж. Там в розділі в початку створення світу там написано, що Бог створив чоловіка і жінку, до речі, одночасно, і сказав їм, значить, розмножайтесь, живіть, і хай вам за їду будуть плоди і злаки. І там нема ні про м'ясо, нічого. А от ще хочу сказати, що про м'ясо можна говорити тільки тоді, коли воно сире. Це м'ясо, але ми не можемо, людина не може їсти сире м'ясо, тому що в ній кислотність желудка низька відносно м'ясоядних тварин. Через це ми не можемо їсти. Але ж людина в тому числі і не травоядна, тому що в ній не така лужність желудка, як у травоядних. Ми плодоядні. От через це, я ще хочу додати тим людям, вже, які не зовсім молоді, як і я, яким, можливо, важко їсти овочі, то їх можна частково обробляти термічно, але дуже короткий час. Наприклад, я роблю буряк і морку, я піджарую протягом буквально на олії 2-3 хвилин, і тоді вони трошки втрачають, але краще усвоюються і не втрачають своїх якості. Дякую. Дуже вам дякую. Ґрунтовний такий коментар. Але я думаю, що Артем має щось додати щодо першого запитання. Оскільки ти хочеш жити в селі, ти маєш все ж таки орієнтуватися на те, що буде важка праця. І я думаю, ти вже спробував себе в цьому. Так, дуже вчасно слухач задав питання перше, тому що буквально декілька днів я вернувся з села, там у моєї дружини, бабуся, і ми працювали 2 дні. От тільки те робили, що спали, їли і працювали. І ви знаєте, супер, багато енергії. Тобто, коли працюєш в селі, на своєму селі, в тебе
хоч ти багато втрачаєш фізично, але, ну, по-перше, ти нормально харчуєшся, а по-друге, в тебе багато енергії, бо ти свою землю обробляєш. Хоч я обожнюю свою роботу тут, в Київську, але мені приємніше було зранку йти на город, чим йти зранку на роботу. Тому енергія є, я прекрасно себе почуваю. І, бачите, 2 дні після села, і, як сказала Ольга, виглядаю також нормально. Це абсолютно правда. Ще у нас є слухач. Добрий день. Здравствуйте. Это Галинок Мирондович Тесаевич из райцентра Литвин Винницкой области. Мой вопрос – это какие риски для здоровья, связанные с вегетарианством, вам известны? Ведь тело формируется с химических элементов еды, ими поддерживается, и за счет них функционирует. Как говорят, мы то, что мы едим, и лично мої любимі блюда завжди з м'ясом. Спасибо. Дуже вам дякую за запитання. Для цього у нас є навіть окрема рубрика. Ми спеціально подумали над тим, щоб відповідати на це запитання, бо воно не просто мало виникнути обов'язково. Давайте слухати. Інша думка. Супротивники вегетаріанства стверджують, що люди, які не їдять м'яса, відчувають брак цинку, заліза, вітаміну В12, білків, йоду і кальцію. Словацький дослідний інститут харчування виявив, що у дітей, батьків вегетаріанців, справді бракує в організмі білків, а рівень заліза у крові нижчий за норму. Відомо, що вегетаріанці замінюють м'ясо соєвими продуктами. Однак фахівці Оксфордського університету виявили, що цей продукт харчування, джерело незамінних амінокислот для вегетаріанців, погано впливає на пам'ять. У тих, хто регулярно вживає соєвий сир тофу, активність мозку нижча на 20%. Вегетаріанство – розкіш, яку можуть дозволити собі лише жителі південних країн. Експортувати цей спосіб життя в регіони, де тваринна їжа – основне джерело енергії, негуманно. До речі, і самі вегетаріанці стверджують, щоб дієта не нашкодила, не можна просто відмовитися від м'яса. Для правильного харчування насамперед необхідно тверезо оцінити і стан свого здоров'я, і фінансові можливості. По-перше, бути вегетаріанцем в країні, де зима втричі довше від літа, дорого. По-друге, різка відмова від звичної їжі може зашкодити здоров'ю. У штаті Нью-Йорк вчені університету Корнела провели дослідження. Виявилося, що якби всі жителі цього штату стали травоїдними, то сільське господарство могло б прогодувати вдвічі більше нью-йоркців. Утім, усе не зовсім так, оскільки для виробництва овочів, фруктів і зернових культур потрібні хороші землі. У той час для того, щоб виробляти молоко і м'ясо, якість ґрунту не настільки важлива. Найкраще подбати про людину і зберегти здоров'я може не лікар, а сама людина. Азбука гармонії. Дуже багато людей по всьому світу відмовляються від м'яса не тільки тому, що, ну, не тільки з етичних причин, а і тому, що здоров'я не дозволяє. Точніше, вони можуть навіть не здогадуватися про те, але кислотність шлунку стає нижчою, у когось взагалі вона низька, у когось з віком це відбувається. І коли ця кислотність низька, людський організм взагалі не те, що не хоче їсти м'ясо, абсолютно його не сприймає і не може нормально перетравити. Але це що стосується вже таких фізіологічних, скажімо так, причин. Ми сьогодні, я думаю, все ж таки більше говоримо саме про моральні, тому що все йде від того, що ми думаємо. Наші думки матеріалізуються, і я думаю, що саме від того, як ми мислимо, залежить те, ким ми є, і те, що ми їмо. Насправді, хтось зупиняється просто не їсть м'ясо. Хтось зупиняється не їсть м'ясо і рибу, але вживає якісь інші продукти тваринного походження. Комусь цього недостатньо, і такі люди стають веганами, як наш гість. У нас лишається ще небагато хвилин, проте є можливість приєднатися до нашої розмови. 239-60-19, код Києва 44. Зараз будемо слухати ще цікаву інформацію і повернемось до розмови. Ціна питання. Вегетаріанство було поширене в стародавніх і східних культурах. Не їли м'яса піфагор і єгипетські жерці, які брали участь у певних містичних ритуалах. Європейці для себе відкрили вегетаріанство в 40-ві роки 19 століття. Принаймні тоді в Британії з'явилося перше товариство вегетаріанців. Вегетаріанство, так би мовити, майже ніколи не ходить поодинці. Найчастіше воно є наслідком певних релігійних, містичних або філософських переконань.
вегетаріанство – атрибут тих, хто займається йогою, а також послідовників низки екологічних рухів. Втім, на Заході вегетаріанство чим далі більше набирає обертів як звичайна оздоровча практика, позбавлена ідеологічного навантаження. Але навіть у такому вигляді вегетаріанство викликає чимало запитань і дискусій. Як почуватись досконалим у наш недосконалий час? Азбука гармонії. Повертаємося до нашої студії. Ми говоримо сьогодні про вегетаріанство, про веганство, про сироїдіння. І зависло у нас запитання трошечки так, я думаю, що за допомогою нашої інформаційної такої рубрички нам трошечки більше вдалося дізнатися. Проте це інша сторона медалі. Хотілося б послухати все ж таки твою думку. На рахунок того, чи отримують вегетаріанці з рослин все, що потрібно для здоров'я, я можу сказати, що в мене така думка, що якщо говорити про релігію, там, наприклад, я не думаю, що Господь нас створив такими людьми, щоб ми були залежними від тварин. Так, ми залежні, безперечно, без землі. Вона дає нам їжу. Залежні від сонця, тому що це сонце дає можливість рости. Так само, як і вода. Звісно, це все те, від чого ми залежні. Але ми не маємо бути залежними від тварин. І я вважаю, що все, що людині потрібно, все є в овочах, фруктах і інших рослинах. Є у нас ще одна слухачка. Добрий день. Добрий день, називаюся Наталка. А чи вживаєте ви пророщене зерно, це моє перше? А по-друге, перш ніж займатися вегетаріанством, треба мати здоровий шлунок. Що якщо в тебе, не дай Бог, виразка шлунку, і ти почнеш їсти сирі овочі, то буде точно смерть. Ну, це ви правильно сказали. Щодо пророщих цих злаків, яка думка є? Спочатку я їв, дуже подобається пророщена гречка, пшениця, але не та, яка куплена в магазині, треба у бабусь купляти на ринку. Подобалося, але зараз, знову ж таки, чомусь мені не хочеться цим всім займатися, легше купив, почистив, помив, з'їв. Тому зараз я відійшов від цієї практики. У нас лишається буквально кілька хвилин. Я б хотіла ще трошки більше дізнатися саме про страви, про те, що ти їш. От сироїдіння – це вже крок, я б сказала, аж занадто такий важкий і важливий. Я думаю, що на сироїдіння неможливо переходити одразу. Ну, ти вже півроку пройшов курс веганства, і тепер можеш вже бути сироїдом. Що ти їси і скільки разів на день? Як це на тебе впливає, і чи можна це брати на роботу? Купа запитань, розумієш, людей, які звикли жити в місті. Зрозуміло. Якраз от середіння для багатьох здається, що це дуже важко. Навпаки, це навпаки самий простий шлях. Тому що, по-перше, все дешевше, чим зазвичай. Ну, наприклад, те саме м'ясо, воно дорожче, чим яблука. Кілограм м'яса 70 гривень, кілограм яблук, я сьогодні зранку купляв 6 гривень. Тому, можливо, їх треба більше з'їсти, але це все одно залишається дешевше. Зараз, оскільки я прийшов на середіння, це дуже просто. Я йду на ринок, і є там такий відділ, там, де не злерків продають, а там, де бабульки, дідульки продають продукти. І все, що мені подобається, все я купую. Все, що термічно не оброблене, все купую і вживаю таким, як воно є. Ну, от на роботу люди беруть, наприклад, 2 бутерброди на день, 4 бутерброди, там, неважливо з чим. А ти береш 2 кіло яблук? Це можуть бути 2 кіло яблук, це може бути кіло яблук, кіло банан, це може бути 500 грам яблук, 500 грам банан, 500 грам топінамбуру, 500 грам моркви. Ну, будь-що. Тобто, любі комбінації. І якраз супер, коли ти відчуваєш справжній смак цих продуктів, не змішуючи їх. Зовсім інші відчуття, коли вони не термічно оброблені, а свіжі. Ти відчуваєш це життя в них, сонце.
Ну, виходить, що єдиний мінус, що для того, щоб стати сироїдом, обов'язково треба купити рюкзак. Я думаю, на цій веселій ноті нам потрібно вже прощатися, завершувати наш ефір. Ми будемо піднімати цю тему ще і ще, тому що не всі знають взагалі, що ти таке, навіщо воно потрібно. Можливо, саме для вашого організму, саме для оздоровлення потрібно відмовитися від м'яса. На жаль, наш ефір уже добігає свого кінця, тож слухайте свіжі випуски програми «Азбука гармонії» щодня по буднях. Я вам усім дякую, що прагнете до самовдосконалення. Хочу нагадати, що у нашій програмі брав участь веган Артем Власенко. Ну, а з вами були режисер...